восени з княжої пересопниці вийшли мисливці на полювання. Це були мужні хлопці, які добре знали, а головне – любили свою справу. Через гущі вони попрямували на південь. Йшли, розмовляли, згадували попередні пригоди, мріяли про майбутню здобич. Так добралися до Діброви, де почали готувати зброю. Хто лук, хто списа, а хто меча. Порадилися між собою і розбрелися у різні сторони. Пройшло немало часу, допоки вони повернулися, обвішані своїми здобутками. Перші два несли попелясту косулю. За ними, горді та раді своєму щастю, вийшли троє, що тримали на палиці чималого кабанця. Це був успіх, адже рідко мисливцям цієї місцини траплялися такі звірі. Молодики заповзятливо розповідали, як виявили, та ганялися за цим чималим вепром. Коли зійшлися, почали визирати останнього, але він чомусь не появлявся. Зажурилися мисливці, почали гукати, роздивлялися темінь. Але останній друг так і не появився. Настав вечір. Хлопці розвели вогнище і все чекали. Хтось запропонував йти на пошуки. Але у тій діброві було небезпечно, тому вирішили дочекатися ранку. Вже й спати зібралися, як раптом з-під дуба виринув чорновусий юнак. У руках він тримав зайців. Це був той, кого чекали. Зраділо товариство, і за те, що зловив 6 зайців, прозвали його Шестаком. Слухали його чудернацькі пригоди, а наприкінці вирішили назвати його засідку «Шестаків улов». Народилося село, то його назвали урочищем Шестаків.